Повни – сприятливий день для укладання шлюбу, сімейних відносин, любовних пригод. Життєвий потенціал на високому рівні. Не виключено, що початок дня потребуватиме прийняття важливих рішень в особистому житті. Зірки радять зважити свої можливості і не пред'являти партнерам підвищених вимог. Тельці. Життєвий потенціал на високому рівні. Ймовірно, сьогодні ви почуєте багато хороших слів на свою адресу, що, безумовно, буде вам дуже приємно. Але вже в другій половині дня ви відчуєте спад в настрої. Легка депресія почне вами опановувати до вечора. Близнюки. Життєвий потенціал на високому рівні. Хороший день для фізичних вправ, початку нової справи, будівництва, ремонту. Успішна торговельна діяльність, комерційні угоди. Так що, якщо ви вирішили зробити велику покупку, робіть її саме в цей день. Раки. Використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє особисте життя. Проявіть мудрість і витримку. Це, мабуть, єдиний спосіб уникнути необдуманих дій по відношенню до дорогої людини. Леви. Несприятливий день для чоловіків левів. Життєвий потенціал на низькому рівні, що зумовить можливі конфлікти з начальством або партнерами. Можливі серйозні ускладнення зі здоров'ям. Несподівана звістка або зустріч з партнером змусить жінок левів змінити намічені плани. Діви. Зірки вказують на можливі конфлікти з начальством або партнерами, застерігають вас від агресивності і грубості з боку незнайомих людей. Ймовірні ускладнення зі здоров'ям. Постарайтеся в цей день утриматись від усього, що може завдати шкоди організму, особливо від швидкої їзди і роботи з ріжучими предметами. Терези. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Не рекомендується проявляти активність, амбіційність, вірогідні домашні клопоти, проблеми з дітьми або нездужання. У тих, хто захворює сьогодні, хвороба прийме затяжний характер. Скорпіони. Сьогодні ваші почуття можуть придбати особливої гостроти. Посилиться інтуїція, дар передбачення. Можливості ваші великі. Ви зможете вгадати події швидкого часу, вірно визначити положення і суть речей. Можливо, що до вас звернуться за допомогою. Не можна відмовляти. Стрільці. Несприятливий день, життєвий потенціал знижений, що може спричинити за собою травми або загострення хронічних захворювань. Козероги. День проходить під знаком душевної рівноваги і переходу на нове коло розвитку. Життєвий потенціал на високому рівні. Сприятливий день для торгових угод і ризикованих підприємств. Водолії. День відзначений гармонією, рівновагою і справедливістю. Не можна метушитися. Сьогодні постарайтеся позбутися від упереджених поглядів і суб'єктивних оцінок. Слід утриматись від поїздок, тривалих подорожей, напруженої фізичної роботи. Риби. Вас чекає важкий день, зміна настрою або легковажність завадить вам впоратися з самими буденними завданнями. Не виключена кризова ситуація в матеріальному становищі. Вам доведеться контролювати свої витрати, хоча зараз зробити це дуже важко. Це був астрологічний прогноз на 6 серпня.